8.30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр», випуску новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні обиратимуть запобіжний захід жінці, яку підозрюють у спробі передати свою неповнолітню доньку у сексуальне рабство. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, суд відбудеться о 15.30. Нагадаю, хмельничанка намагалася за 40 тисяч гривень продати до борделю свою доньку. Під час одержання половини обумовленої суми її викрили та затримали. Жінці висунуто підозру за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Торгівля людиною вчинена щодо неповнолітнього його батьками. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. Сьогодні відбудеться урочисте закриття 21-го міжнародного фестивалю моновистав «Відлуння» у Хмельницькому. Про це повідомив директор монотеатру «Кут» Володимир Смотритель. За його словами, сьогодні на сцені закладу гратимуть ще дві вистави – початок о 16-й та о 19-й. Нагадаю, 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» розпочався 8 червня. Участь у фесті взяли актори з 7 країн світу. Моновистави вони представляли мовами оригіналу. Закриття від фестивалю відбудеться о 19-й. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому не зафіксували жодної дорожньо-транспортної пригоди та водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 73 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 45 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 16 дітей. З них 8 хлопчиків та 8 дівчат. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 750 грам, найменша – 2 кг. Вісім спортсменів з Хмельниччини представлятимуть збірну області на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каноє. Змагання розпочинаються сьогодні у місті Дніпро. Про це розповів президент Федерації веслування на байдарках і каної Хмельницької області Віктор Флерчук. Команда виїжджає на особистий чемпіонат України. Це самі найголовніші старти сезону цього року. Від збірної Хмельниччини буде виступати 8 спортсменів. І ми подивимось, як вдасться нашим дорослим спортсменам виступити на цих змаганнях. Змагання пройдуть з 12 по 16 червня в місті Дніпро. Віктор Флерчук додає, на цих змаганнях відбудеться відбір на чемпіонат світу. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13.30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!